ladies and gentlemen, Monday. Hello everybody, my name is Foma. I am a singer from group Mandry. Mandry is a rock group from Ukraine. Translating like travelers. Our life is a long, long, long way. Concert was 1997, and we have seven CDs, and we play folk rock music, and I have any others music project. Чекай на принця, ой, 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 ой,
перший концерт світового туру презентації альбома «Світ». І далі це будуть країни Європи, наступного літа це буде Нью-Йорк, і також це буде в Україні і в Росії. Singer and songwriter. My songs about the world, about love, about people feeling emotions, and about Ukrainian sweet. I know in this country live so many people who has a Ukrainian sweet. The name of our new album is Sweet. Sweet in Ukrainian language is the world. We are filming some clips from a new album Sweet, and we will show its clips in YouTube, in TV programs in Ukraine. We will have tour with new album in the world. Yeah.
I created a lot of music projects. One of them is a songs of great Russian and Ukrainian singer Alexander Vertinsky. Alexander Vertinsky was born in Ukraine, in Kyiv, and I like his songs. His songs is a perfect, and I'm singing the songs of Vertinsky. К мису радости, к скалам печалили, к островам ли сиреневых птиц, все равно, где бы мы не причалили, не поднять нам усталых ресниц. Вертинский was a world class singer, and he lives in so much countries of the world, in France, in America, in China, in Germany, Ukraine and Russia, and other countries. So many people of the world in the 20th century knows who is Vertinsky. Зараз я також знімаю кіно, яке називається «Київ, що зникає». Це кіно про старий Київ, який зникає, який я пам'ятаю, коли я був маленький. І цей старий Київ, який мав свою ауру, свій дух, свою дуже цікаву архітектуру, він зникає і, на мій погляд, абсолютно варварськи зникає. У всіх країнах світу люди зберігають свою стару архітектуру. В Україні, на жаль, зараз це не відбувається. І я знімаю зараз про ці будинки, про цих людей старих, знімаю кіно. В цьому фільмі буде звучати музика київських артистів, що живуть зараз, на мій погляд, самих цікавих. В цьому фільмі є будинки, які в моєму фільмі будуть останні, хто їх побачив, бо більшість з них вже поламані. На їх місці стоять щось нове. І це буде цікаве кіно про старий Київ. Стиль, який це документальний артхаус. Я планую за рік закінчити зйомки цього фільму і почати показувати на кінофестивалях. Бо я минулого року з одним із своїх музичних проєктів Фома Ukrainian Folk Punk Chanson був в Каннах на кінофестивалі і в Берліні на кінофестивалі. І маю багато зв'язків з людьми з цього середовища. Їм би було цікаво подивитися фільм, який зняв Фома. Yeah.
glad to be here and playing our music for Canadian and Ukrainian people. I think it will be interesting for all people in this side of the earth. І навіть громадсько-політичних процесах, які відбуваються в Україні, тому що дуже хотів би, щоб в Україні відбулося громадянське суспільство, таке, яке існує в усіх вільних країнах. Тому що мені здається, що Україна цього достойна, як і всі інші країни світу. Я офіційно є членом Асоціації благодійників України, багато працюю в цьому напрямку. Також приймаю участь в проєктах таких, як «Не будь байдужим», в якихось політичних, суспільно-політичних акціях. Мені здається, це важливо для людей, що роблять культуру. Ще тобі повім про рік-солоду, що полки вогне горить в моєму серці. Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає в смерти. Thank you.
На наших концертах приблизно схоже, тому що ми несемо світлий меседж і отримуємо таку саму енергію навзаєм. Дякую.